На утримання одного ліфта 1283. По капітальному ремонту на 1 метр квадратний 77,9 гривень відповідно. В ході діяльності постійно ведеться робота по дослідженню стану аварійності будинків, споруд і транспорту. В звітньому періоді завершено заміна вікон в адмінбудівлі за адресою Соборниці 45, що дало можливість зекономити на енергоносіях і також аварійний стан будівлі. Проведений ремонт найпростішого укриття адмінбудівлі за адресою Соборниці 45 та оснащене відповідними меблями і обладнанням.